Традиційно після сильної зливи Слов'янськ потопає у воді. Особливо це відчули відвідувачі прозорого офісу. Як люди діставалися до державної установи, бачили наші кореспонденти. Пройшли дощі, а місто, як завжди, пливе. Ми неодноразово писали, що на дорогу Слов'янська не вистачає зливоприймачів. І для жителів міста та міської влади це не новина. Починаючи з ночі 19 травня у Слов'янську йде сильний дощ. І, як завжди, опити закінчились природним катаклізмом слов'янського масштабу. Ой, господи! Як завжди, у центрі Слов'янська після дощу справжні озера. Одне з таких утворилося на шляху до прозорого офісу. Як долати цю дорогу? Питання не з простих. Лише нещодавно зробили новий прозорий офіс, який оснащений, як то кажуть, за останнім словом техніки. У держустанові завжди багато відвідувачів, особливо зараз, коли всім без винятку отримувачам субсидії необхідно звертатись до офісу. Неважко уявити кількість людей, яким доводиться відчувати ці незручності сьогоднішньої непогоди. Тротуари повністю залиті водою, та добратись до офісу стає вкрай проблематично, адже пряма дорога залита. А враховуючи те, що більшість отримувачів субсидії – це люди поважного віку, то дорога для них стає справжнім квестом. Плаваємо, перелазимо через завод. Ви до прозорого офісу йдете? Сюди йдемо. Субсидії йдемо оформляти. Як ви це стрибало через такі лужи? По бордюрчику масенькому такому, от. Чуть ли ребенок не упав. Ну, благо, що хоч в резинових сапогах. Тобто, як водичка, ви не знаєте? Ні, не знаю. Пройшло, не пройшли, а пролетіли, можна так сказати. Ну, по маленькому, узенькому там от бордюрчику очень тяжело проходити. Дякую. Так що спасибо нашому меру за наші дороги хороші. Як вам Слов'янське озеро? Дуже добре. Після дощу зручно ходити? Ні. Бо в нас тут школа, нам треба це обійти, щоб дойти додому. Плав йдемо. Плавати треба спочатку, щоб дойти туди. І ще там забор поставили, можна було через двір проходити. Тепер там не пройдеш. Конечно, вот смотрите, лужи. Здесь невыносимо ходить. У меня четверо детей, дожди. Я все время нанимаю такси. Дети учатся в 14-й школе. Вот так. И нанимаю, чтобы дети мои не тонули. Асфальт стекается вот в яму. Это же должны делать, дорожники, наверное, должны были это все делать, предусмотреть. Они же фотосъемку снимают, где что, куда должна вода уходить. А это годами, это десятилетиями, не только вот именно сейчас. Допусти сюда этого нашего мэра, чтобы он прошел и все. Пусть пройдется, как ему удобно будет. Может быть, он тогда подумает о людях, а не только о себе. Он-то, наверное, на машине подъедет. Ми побачили, що люди добирались до прозорого офісу чотирма шляхами. Одні обходили дощове озеро через двори багатоповерхівок, які також були залиті водою. Інші перетинали тоненький бордюр, намагаючись не впасти у калюжу. Були і ті, хто перелазив через паркан та пробирались через кущі, а відчайдушні йшли напряму. Ір, слушай, ну я пройшла. Я би довго не стояла, да я ж була субсидією з паспортом. Валерій Корнієнко – голова домового комітету будинку на вулиці Васильівська, 11, у якому розташований прозорий офіс. Чоловік розповідає, що коли будували державну установу та дорогу до неї, жителі будинку неодноразово звертались до адміністрації міста, аби збільшити кількість зливоприймачів. Втім, реакції не було. Я не розумію цієї ситуації. Діло в тому, що коли укладували дорогу, ми лично, жителі цього дому, обратилися до адміністрації Сіклецову, і Кляху тоді було письмо. Мы предполагали эту же ситуацию и говорим, в связи с тем, что уровень дома понижен относительно того дома и соседнего элитного дома, так называемого комплексного, мы предупредили о том, что ни ливневка, ни канализация не выдержит такой нагрузки. Стоки идут с рынка, ярмарочная, с Фрунзе, из естественного уклона от Васильевской и все в одну систему. Об этом было предупреждено, нас не услышали. Будівництво прозорого офісу мало б дати слов'янцям можливість отримувати послуги європейського рівня. Втім, у реаліях Слов'янська європейська будівля є, але як до неї дійти – незрозуміло.